Друзі, всім привіт! В житті будь-якого автомобіліста завжди є місце для мрії. Що це таке? Це коли зірки до вас повертаються нужними місцями, все совпадає, все відбувається отак, і машина начебто по технічці класна, і вона ціля, де ще й помножена на от таку класну бажану комплектацію, що ви хочете, а ще по низу ринку, от начебто. Всі зірки сходяться воєдино. І ось цей момент щастя, що буває раз в житті. Але у цієї медалі завжди є зворотній бік, на котрий ніхто ніколи не звертає ніякої уваги. Що це за зворотній бік медалі, ми вам сьогодні розкажемо. Про саме замовлення. Ми маємо разовий огляд. Разовий огляд – це зазвичай треба дуже терміново, прямо тут і зараз, або життя зупиниться. Прямо тут і зараз є у нас технічний фахівець вільний. І ми то розуміємо, що це Volkswagen Alltrack, це машина 16-го року, 273 тисячі кілометрів пробігу. Плюс-мінус по кузову вона має бути ціла, але увага! 18600, а ще й власник продає. Ну, щоб було зрозуміло, 18600 – це не багато навіть для Passata, для моноприводного, а тут повноприводний монстр. Ми, чесно кажучи, очікували того, що буде повний розорвиш. А з'ясувалося, давайте подивимося, що з'ясувалося. Так это нормально у них. Они с Европы все такие приезжают. С автовоза загружаешь, у них типа вот эта хуйня, типа этим замывают. Оно даже не течет у него. Оно здесь типа как масляный, понял, такой туман, короче. И все, да. И оно типа дальше не течет. Тут форсунки другие у него стоят вообще. Ну слушай, ну патрубок потужный, конечно, вообще от слова потужный. Да? Бля, потужный какой, согласен? Так тут другой насос, другие форсунки, турбины другие. Да я покупаю. Тут тормоза, наверное, другие, скорее всего, что стоят. Passat B8, Alltrack, 16-й год, грязный, есть вмятины, сколы, царапины, все это здесь есть, пробежек у него 273, выглядит он, конечно, нормально. Не полированный, не готовленный, ничего, абсолютно, капот весь высеченный. Решетка высечена, фары высечены, значок высечен, бампер тоже, все это есть. Все это можно исправить, не задорого. 120, 140. Тоже есть такие царапины, которые отполируются, которые не отполируются. Пооблазила краска, тоже это все можно исправить. Лобовое стекло менено, 22-й. Радиатор тоже выбит. 120, 100. Уже целая. Значит, расширитель этот менялся почастично. Решетка в бампере тоже менялась. Значит, это выбито, вот это менялось. Кромка целая над лобовым стеклом. Есть тут вот частично где-то камень попадал. Двери тоже целые. Подлокотник тоже здесь все с ним хорошо. Кнопки. Вечная болячка ручки. Обламываются кантик здесь. Понятно, что будут зацарапанные пороги. Крыло подкручивали. Сейчас капот откроем, посмотрим. Значит, по сиденью так и не скажешь, что такой пробег у него. Сиденье в классном состоянии. Тут такое немножко просиженное место. Ой, прости, продавленное. Двери задние не крутились, не снимались. Руль. Тоже он здесь вот местами вытерт. Есть такие вот моменты на накладках зацарапанные. Сильно много царапин по нему. Есть здесь вмятина на заднем крыле. Пол хорошо, туннель ногами не забит, просто грязноватый. Рефлекторы работают, карманы не растянуты. Подлокотник хорошо. Такой немножко уже посатался ремень. Крышка работает хорошо. Открывается, закрывается, четко все. Сидушки откидываются. Фаркоп работает, откидывается, тоже выезжает, заезжает. Есть небольшие дефекты тут по пластику у него. Проемы тут тоже хорошо, здесь тоже. Хорошо, герметики, все оригинал, крышка не крутилась, не снималась. Есть царапины внутри на пластике.
Это крыло крашеное. Дійшовши до правої частини, Антон розуміє, що тут вже є якась халепа. Але це ранок, і всі звіти по всім джерелам, що він зробив, ще не дійшли. І що саме цікаве, ми розуміємо на момент огляду, що в попередній частині там було легесеньке ДТП вже тут, в Україні, звідси страховий прийшов. Невеликий, але є. Там грати поміняли, коротше, таке. По офіціалам, голий Вася, нічого нема. І в момент, коли він дивиться, йому приходить звіт по CarVertical, де зазначено, що фарбована вся права сторона в Німеччині приблизно на 200 тисяч гривень. А тепер давайте подивимося, наскільки якісно фарбована оця робота, що зроблена в Німеччині. Так, банан не крашен. Накладка знімалась, розширитель этот. Значить, здесь вот немножко больше пробивається. Арка эта шпакльована. Видно, вот здесь, вот уже в этих местах начало просаживаться. Просадки пошли по шпаклевке. Проемы хорошо. Здесь проем немножко подкрашивали. Ну, получается, чуть-чуть залезли. С этой частью, с аркой что-то будут. Производились какие-то ремонты, не видно, что там, как там. Потому как накладка все закрывает, но тут оно шпаклеванное. Двери эти крученные, ну, скорее всего, что они снимали, чтобы поремонтировать. Здесь проем хорошо, тоже вот такие вот есть моменты по ткани. Так, ну, двери эти тоже они крашеные. Тоже много-много царапин его. Полирнуть, конечно, по итогу. Эта дверь тоже крашена. Ну и крыло тоже крашено, соответственно, это переклеивалось, накладка. Ой, шилда. Почти в прибор. Вроде бы кот лазил какой-то, а, много шерсти всякой. А, собачка, вот она тут грызла. Все собаки грызут вот эту ручку. Тут работает все хорошо, карта пассажирская, тоже вот кантик отломанный. Ну, дверку эту тоже снимали, крутили ее, позализывали немного грани. А от тепер хочу сказати цікаву штуку. Антон подивився, Антон знайшов, що ушкодження, але оце пошкодження, вибачте. Я вже по очам бачу, що халепа. Вибачте, дорогі друзі, пошкодження. Я ще не навчився української мови. І дійсно, цієї інформації з CarVertical нема в жодному іншому істочнику. Нема на офіціалах, нема в будь-яких джерелах. А тут воно є. І тут дійсно зазначено, що... Ну, по-перше, зазначено, що автомобіля дійсно 272 пробіг. Але машина вже приїхала до нас. Тут, як то кажуть, оцей звіт трошки поздно під боржомі, але все одно. Антон знайшов оце пошкодження, що тут зазначено, що... В Німеччині воно було на 200 тисяч гривень. По факту, оцього нема ніде. І якби цей автомобіль був десь не в Києві, приїхав сюди, а десь був у Іво-Кукуєва, ми би все одно це побачили перед тим, як їхати. Друзі, ось ще один приклад. Він не зовсім такий, вона не така дешева, як оцей автомобіль. Цей трошки дорожчий, ну майже на 1000 євро, але... Доларів, вибачте, на 1000 доларів дорожчий, але... Яка інформація є по цьому автомобілю? Ну, по-перше, видно, де він продавався. Ну, це було в 21-му році, тому це не тут. Не в Україні він продавався, а ось де там само він був пошкоджений. І дивіться, як європейський автомобіль ухайдоханий. А інші джерела цього не бачать. Тобто, я хочу сказати, що CarVertical багато бачить страхових випадків. Не всі. Але дуже багато. Я зараз спробую інакше донести цінність у цього джерела, котре дуже багато людей недооціновують. По-перше, це європейський автомобіль. По-друге, тут видно страховий випадок, яким був автомобіль саме в Європі. Да, всі бомбять в Америці ми і так можемо знайти цю Америку. Європу знайдіть, хрен ви дещо знайдете. І про це в офіціалі також нічого немає, до речі. От на цю штуку ми повинні були їхати. Вона зараз реально продається. Не скажу де, тому що потім нам прилетить. А я до того, що те, що ми все блюримо, то, що ми закриваємо, це закон наш захищає отих шахраїв. Коли ми відкриємо, нам де чуть ли не до кримінальної справи доходить. Саме тому ми замовчуємо. Не тому, що нам, блін, западло сказати, де це продається, а щоб нам легше було жити і людям робити добро. Але давайте я повернусь до цього автомобілю. Тут видно
Фотографій тут дуже багато, і тут видно, що лонжерон ушов в страну потеряних вещей. Нема тут лонжерона. Якщо подивитися далі по фотографіям, оця фотографія дуже особисто цінна для мене. Тут зламана полка кривава, вообще вшент. Її зробити нормально не вийде. Вона переходить на щит моторного отсека, і воно зажата, гармошка там, там, коротше, нормально, оце зробити не вийде. Не дай Боже, сюди приходить удар, вона знову зламується в гармошку. І тут постріляні подушки безпеки, коротше, оцей автомобіль страховий в Європі. Ну, хоч з пробігом не налюбили. Друзі, посилання на Car Vertical буде внизу, ось вам промокод, не дякуйте. Ну, а ми побігли далі. Фара мінена, бочина вся крашена, двері знімались. Ага. На 270 тисяч він не виглядить. Петлі, правда. На менше? Да. Или на більше? Ні, на 200, там 20. Да. Как-то він так по-касательно по боку йому. Трошечки, да? Фара, бля, в оригіналі валює. Ну, по-багатому. Капот він начал уже. Чуть-чуть, да? Ну, за такі бабки пойди візьми тречка, слышишь? Крыло снималось, двери снимались, вся бочина крашена, капот не снимался, фара менялась, 20-й год. Это фара 16-й год, значит, тут, в принципе, как везде, всегда клапанная крышка запотевшая, под форсунками то же самое, та же история. Оно не течет, но первые признаки есть. Тут пайп на турбу тоже будет запотевший всегда, верхний и нижний. Под 300 тысяч уже, наверное, турбинка там. Надо будет ее ремонтировать. Ну, с углов, как всегда, тоже запотевшие места. Мотор назад немножко наклонен. Так, диффузор с вентиляторами 16-й год. Все, оригинал. Переклеили, криво переклеили накладку. Значит, по капоту есть такая начальная коррозия внутри. Она еще долго будет созревать. Запустился, работает он хорошо. Посторонних шумов никаких нет. Все, ролики. Четко все отрабатывает. Тут капот не крутился. Тут вот это крыло не крутилось, но там оно внутри подкручивалось почему-то. Крышка это менялась. Крышка какая-то другая. 16-го года какая-то другая крышка, блин. Ну да. Там у них обычно другая крышка. Она какая-то китайская. Дубовая какая-то. Турбины потеют. Верхняя, ну, да. Нижняя. Клапанка потеет. Не течет еще, но подтекает вот в этом месте. И в этом. Форсунки то же самое. То есть не течет, но сюда надо быть. Значит, фара менена, 20-й год. Крыло крашено. Снимали его. Двери снимали. По той стороне. Все? Здесь, если посмотреть, вот здесь вот будет такая мелкая-мелкая точка. Типа, то пошла уже просадка по шпаклевке. То есть, скорее всего, вот здесь вот все вышпаклевано. Потому что оно здесь 500, соответственно, здесь будет больше. 500, 600. Вот этот вот кантик вот. Если снять накладку, он вылеплен со шпаклевки. Да, сюда вот ее зацепили, варочку. Получается, что все спрятано под накладкой. Угу. Проем здесь ничего, никто, тут все хорошо. Возможно, под накладкой тоже что-то можно будет, было бы найти интересное. Ну, весь такой, конечно, он, видать, человек или рыбак, или что. Видно, что он не готовленный. Ну, в принципе, за такие деньги найти алтрака, это нереально. По-любому он будет с какими-то нюансами. Тогда такие пробеги берутся, там 350 тысяч, это сажа, все, аминь. От блю может отвалиться. То есть от блю это такая тема, она может отвалиться как на 10 тысячах, как на 50, как на 100, непрогнозируемо, ее нельзя предполагать. Она работала, раз не работает от блю. Ну, такой капот высеченный, ну, это естественно для таких пробегов, да. Я же ее не полировали, ничего не готовили. Если ее помыть, пополировать, натереть, поубирать там какие-то моменты, то есть она уже другая совсем будет. По саже, там у нее где-то около 80% заполнения золы. Зола, она вряд ли вымывается. То есть она заполнилась за какого-то периода, потом у вас высветилась ошибка, потом надо ехать ее вырезать, либо менять на бэушную. Ну, то есть кто как делает. Обычно, если трассовая тачка, трассовая именно, 400 она должна ездить. Если город, ну, 400 не выезд. Турбины 300 точно. Я, например, у себя на Вольве на 170 уже турбину выкинул. Ну, как отреставрировал. То есть вот эти все узлы на таком пробеге, тут, ну, непредсказуемый автомобиль. Тут оно может раз и все. И ты никак его не продиагностируешь. Так, в принципе, тачка за свои бабки, типа... Да, да. Алтрак вы за эти деньги не найдете никогда в жизни. Надо поднять еще, посмотреть, что снизу. То есть мириться с теми дефектами, которые есть у него. Ну и ждать новых каких-то приключений.
То есть, ну это нормально для такой тачки, она потужная очень. А где вы делали? Там сальник меняли сзади или масло меняли? Что делали? Масла меняли не так давно. Масла меняли? Да. Обычно просто замывают. Как сделали, замыли. Типа на следующий раз видно, течет оно или нет. А там непонятно, это или новое потекло, или старое. А здесь просто меняли, получается, сальник коленвала. Ага. С крышкой вместе потекал. Ну да, он с крышкой меняется. Да. Тут запотевание раздатки у нее есть. Но она не течет, но потеет. Скоро потечет. Ну вот на полуось. Откуда-то накапало он. Ее так промочило. Или это его раскидывает так. Сальник походу полуоси вот этой. Сейчас сверху сухо. Сыкнуло может. Или может вам не мыли, когда меняли тут. Ну то, что не мыли, это 100% думаешь. Блин, там баллончик тут 100 гривен. Обычно типа сделали, замыли, и тогда понятно, откуда оно течет. А так и... Только можно догадываться. Так, значит, подвеска DCC здесь уже такие моряки ржавенькие, но не сухие. Що таке DCC і чому це круто? Ну, по-перше, це топова модель нашого Алтрека, тобто круче цього нічого не може бути. Це амортизатори з різною жорсткістю. Тобто, коли їдеш, хочеш комфорт, включаєш, вона така вальяжна становиться. Хочеш такого спортивного, хоп, і підвеска зажимається, вона становиться туга, така трик-трик-трик пригаєш. А можна і комфортно зробити. Тому DCC – це система, котра контролює в амортизаторах його жорсткість. Подрамник теж ржавенький, нічого страшного, в цьому абсолютно нету. Зоні редуктор є такий момент запотівання, непонятно, це нове чи це старе. Затем треба замити його і наблюдати, смотреть за рівнем масла і взагалі, що відбувається. Тож цей момент ржавий, датчики стоять, де клапана, непонятно, скільки воно ще проживе. Труби добре, по бамперу. Тож тут якесь було касання в бампері, його красили. Тут він видно підломаний от в цьому місці. Придавлений сюда. С посыльным блоком тоже хорошо все. Днище у него ровное. Так, здесь, значит, дальние сальные блоки передних рычагов имеют. Мелкое их требование. Ну, да, внутри он оторванный. Вон видно. Внутри оторванный этот. А здесь это боймы. Ну, что будет ездить, он не стучит, не гремит. Так, тут пыльник слетал. Внутренний. Так, а что тут, непонятно, да? Сальник, потому только типа начал. Туда иде. Ну его раскидало поверху. Если в спыльника, то оно. Значит, есть запотевание еще раздатки. Еще пыльник. Ой, пыльник, сальник полуоси, левый. Опять же, замыть, надо поездить, посмотреть за ним. И потеет еще раздатка. Не течет, но потеет. Где именно? Сальник, полуоси. Ну да, сальник, потому что если бы по гранате, то оно... И он только начал, потому что его только раскидало, только наверху. Чуть-чуть на него раскидало. То есть тут надо все это снимать, ну, полуось вытягивается, и сальник этот меняется. Сама резинка? Да. То есть я бы его замыл, поездил бы, если оно опять потекло оттуда, то поменял бы сальник. Просто что это ж масло с коробки. Так от, суть смаколик цього відео. Хто ще не зрозумів, що таке зворотній бок цієї медалі, що купуєш автомобіль по низу ринку, начебто він не сильно викатаний, хоча по факту сальникблоки вже скоро мінять, там по дрібничкам, там докинуть, там сальничок поміняти, десь там турбінку одну спочатку поміняти, потім іншу, або дві відразу відростувати, а плюс ще почистити інтеркулер. Це я до чого все розповідаю. Воно одне чіпляє інше, і якщо оці кошти на ремонт вкласти в бюджет автомобіля, то ви розумієте, що в завтрашній день
оці витрати, вони прогнозовані. Ми розуміємо, що завтра, післязавтра ці кошти треба викласти. Але ви купуєте автомобіль, потім цей автомобіль єдине СТО. І який час ви без автомобіля, і все одно ви лістаєте, можна казати? Гортаєте. Ну, гортаєте капусту, воно не звучить. Так от, ви все одно потім сплачуєте кошти за те, що можна заплатити відразу. І якщо відразу машина доглянута, вона не буде включати в себе топ-прайс всього того, що людина вкладувала на протязі свого життя. Тобто, якщо машина обслуговувалась, то це круто. А якщо ні, да ви таки дотроньтеся до термоколес, що під форсунками. Їх все одно періодично треба міняти, бо вони вже потіють. А якщо якась форсуночка не вилазить, то потім це робиться через зйом голови. А зйом голови – це може бути ремонт голови. Ну, от прикиньте, форсунка якась не витягнулася. Все. Для того, щоб демонтувати, це треба розібрати пол мотора. Це все час, це все кошти. Потім переналаштувати, потім адаптувати. Коротше, це така величезна купа бабла, що ви просто собі не розумієте. Але це може бути з кожним автомобілем, скажете ви. Так, дійсно, це може трапитись з будь-яким автомобілем. Але, наприклад, в цьому автомобілі, от того, що може трапити, дуже-дуже багато. І що саме погано, понизу ринку немає альтернатив, є лише один автомобіль, де вам треба прийняти рішення або брати, або жити з цим, або не жити. І тут дуже легко зробити неправильно. Але якщо, наприклад, у кума взяти там плюс 2000 доларів, то шансів на те, що ви купите поганий автомобіль, стає набагато менше, тому що у вас вибір більше, можна вибрати з одного, з іншого, з третього. І там вже обрати з того, що буде менш болючим. Ну, наприклад, треба замінити лише одну турбіну. Або, наприклад, треба поміняти лише сальник. Або, наприклад, лише радіатор. А не все вкупі і разом. І краще, ще раз кажу, у кому взяти двушечку на автомобіль, котрий вам принесе радість, ніж потім шукати поспіхом кошти, коли машина стала, зламалась, її треба ремонтувати, коштів нема. І щастя це не принесе. Сподіваюсь, думку доніс. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Однафта». Всім удачі на дорогах. Міркуйте перед тим, як зробити правильний вибір. Все, пока.